Дах, що протікає, стара дерев'яна підлога та пошарпані стіни. До сьогодні так виглядала спортивна зала у Товмачицькій філії Коломийського 8-го ліцею. Тепер зусиллями місцевих мешканців, меценатів та влади її вдалося повністю оновити. В оновленій спортивній залі уже проводять турнір з волейболу. Участь у ньому беруть учні деяких навчальних закладів. А найбільш приємно школярам Товмачицької філії Коломийського 8-го ліцею, адже саме тут нарешті зробили довгоочікуваний ремонт. Мені дуже подобається зал. Я вважаю, що оновлення – це завжди дуже добре. І тут я дуже люблю займатися волейболом. Трохи протікав дах, і, ну, звичайно, була інша підлога, стіни, а зараз тут набагато краще. Спортивна зала у цьому навчальному закладі ремонту потребувала давно, розповідає завідувач Товмачицької філії Коломийського ліцею номер 8 Роман Сенько. Роботи тривали півроку, і за цей час вдалося повністю оновити приміщення. А це було вкрай необхідно. Тут навчається понад 150 дітей, і вони фактично не мали де займатися спортом. Підлога у нас знаходилася не в дуже якісному стані. Стіни потребували ремонту, заміни. І капітального ремонту цей зал потребував вже давно. Загалом тут повністю замінена підлога, дерев'яне покриття знято, вставлено сучасне європейське покриття, зроблений капітальний ремонт стін, стелі, встановлені рекуператори, зроблені роздягалки, душеві, санвузли. Тобто наш спортзал вже, можна казати, так відповідає всім європейським стандартам. Зробити ремонт спортивної зали вдалося завдяки місцевим мешканцям, меценатам та коштам із міського бюджету, розповідає Коломийський міський голова Богдан Станіславський. Власне, такий спосіб проведення робіт заохочують у владі. Товмачицька філія, яка зараз є у складі ліцею номер 8, у нас такі з ними відносини вже кілька років. Ми так починали дах робити. Тобто тут є підтримка, скажімо, і старости, і працівників, і жителів допомагати. Тобто ми даємо, скажімо, частину коштів, вони допомагають людською працею. Наприклад, якщо з спортзалом було, то так воно вийшло. Ми дали кошти, скажімо, більш так, на будівельні матеріали, а вже працівниками ліцею, доброчинців, було завершені такі роботи. Тобто це є, дає такий добрий ефект, бо ви бачите, який спортзал, які роздягалки, душові, тепла вода, все це є. Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.